Влітку в Мелітопольському районі стартує оздоровча кампанія. Традиційно особлива увага приділяється відпочинку дітей пільгових категорій. Вони отримують путівки за рахунок обласного та районного бюджетів. З обласного бюджету з початку року нам було виділено 58 путівок. Це возрастна категорія від 7 до 17 років. Також діти будуть проходити оздоровлення в місті Бердянськ. Це центр, оздоровительний центр «Салют». Діти від 4 до 6 років, 14 путівок нам виділили, опять же, з обласного бюджету. Це теж город Бердянськ, «Факел». Дополнительно к этому хочется сказать, что еще 10 детей льготных категорий посетят в этом году оздоровительный центр «Солнечный», который находится на территории Акимовского района. Завідувач сектору з організації соціальних послуг та соціального забезпечення районного управління соцзахисту населення Тетяна Дукова нагадала, які саме категорії дітей мають право на безкоштовне оздоровлення. Діти-сироти, діти, лишені батьківської опіки, діти-інваліди, діти, постраждавши від последствий Чорнобильської катастрофи, діти, які знаходяться на учеті в диспансері, діти з багатодітних сімей, малообезпечених сімей, діти, батьки яких погибли на робочому місці, або при виконанні служебних обов'язків, або від катастроф. Также к этой категории относятся дети агропромышленного комплекса и работников социальной сферы села. Цього року вперше виділені кошти для безкоштовного оздоровлення дітей молодшого віку. Дело в том, что в этом году из областного бюджета выделены деньги для оздоровления детей льготных категорий, именно возрастной категории от 4 до 6 лет. Діти льготної категорії мають право на безплатне отримання оздоровлення і відпочинку. Оздоровлення проходить в присутності батьків. Як я вже сказала, діти отримують послуги оздоровлення безплатно за рахунок обласного бюджету. Батьки або ж представники дітей оплачують своє оздоровлення за рахунок власних коштів або благотворительних фондів. Пребывание одного дня составляет 150 гривен. Ну, то есть общая сумма за 21 день – 3150 гривен. Кількість путівок для малечі обмежена. Тому бажаючим оздоровити дітей слід звернутися до районного управління соціального захисту населення для оформлення необхідних документів. Обращайтесь в управління соціальної захисту населення по адресу город Мелитополь, улица Карла Маркса, 10, комендант номер 3. Служебный телефон 42 30 72. Дату оздоровления детей батьки чи опекуны можуть вибрати особисто. Смены будут проходить в следующие периоды. Ну, я просто могу назвать, кому в какие удобные периоды, чтобы к нам обращались. Со 2 июня по 22 июня, 25 июня, 15 июля, 18 июля по 7 августа, с 10 августа по 30 августа. Також традиційно цього року школярі району мають змогу відпочити у пришкільних таборах на базі Костянтинівської гімназії «Таврія», Костянтинівського ліцею «Ерудит», Вознесенської гімназії «Орієнтир», Новобогданівської та Семенівської шкіл. На території Новинської сільської ради весь час триває робота з благоустрою сіл. Наразі селяни активно борються із бур'янами, які завдають людям чимало клопоту. Так як в цьому році наша природа нас побалювала дощами, дуже часто йдуть дощі і трава дуже швидко і дуже сильно росте. Косити її практично нечим, тому що територія велика, приходиться обкашувати десь в пределах 10-12 гектарів. Парків, землі, возле школ, возле дитячих садиків, везде. Новинський сільський голова Валентин Бутенко розповів, що загалом до ладу треба привести близько 12 гектарів землі. Боротьбу із розростанням трави полегшує сучасна техніка, яку вони отримали від спонсора. Я устроився на роботу 6 років назад. І тут працював старим дідуським методом. Косою, ручною.
При поступлении сельским советом председателя Валентин Бутенко вот приобрел балец и нам подарил подарок одну, а это вот года через два он подарил нам вторую. С ней удобно работать, производительность лучше. И видно, да, що лучше воно виходить, ніж вручную. Большое йому спасибо. Окрім боротьби з бур'яном, в селі Новому приділяють велику увагу благоустрою всієї території населеного пункту і, зокрема, дошкільного навчального закладу. Ось зараз там, от возле садика, ми десь почти нам треба 800 метрів проложити бордюри. Вже прокопали траншеї, знайшли ми бордюри, де взяти. Будем залаживать бордюры, чтобы нам сберечь вот эти деревья дорогие, которые мы посадили, пирамидальные эти туи. И в детском садике мы в этом году, вот весной, тоже засадили почти 10 елочек, нам выслали из Западной Украины почтой. Завезли песок, поделали песочницы, поделали ступеньки для детей, делаем новые качели. Ну, своими силами вот это все. Не залишаються осторонь благоустрою всі мешканці села. Кожен прагне зробити свій внесок, щоб село було чистішим та квітучим. Ищем спонсоров, привлекаем родителей, привлекаем молодежь, спортсменов, футболистов своих. У нас дві команди футболистов, вони нам дуже здорово допомагають. Где-то найдем трубу, где-то найдем мешок цемента, собираем кучу. Вот таким путем ми все делаем. Але подекуди зусилля з благоустрою сіл Новинської сільради зводяться на нівець. Виною цьому є сусідство із міським полігоном побутових відходів. Мешканці сіл не встигають збирати поліетиленові пакети, які розлітаються по їх населеним пунктам. З минулого тижня, після довгих років переговорів, влада міста перейшла від обіцянок до діла і розпочала роботи з наведення ладу на сміттєзвалищі. Зараз вони почали роботу по відсипці самих пакетів цих зверху. Роють вокруг, проривають котлован, беруть цю землю, пісок, завозять наверх і роблять відсипку, щоб вона утрамбовувалася і ці пакети від вітру не роздувалися. Звісно, зараз прийшла вже, наконец-то, вроде так, команда в місті, команда, да, дійсно професіоналів. Але для того, щоб очистити території лісосмуг та полів від целофанових пакетів, що розлітаються з полігону, доведеться організувати не один суботник. Наразі такі заходи заплановано робити раз на місяць за участі мешканців міста. Активно почали вони привлекати, зробили вже графік уборки території вокруг полігона. Привозять студентів, привозять медработники, за ними вже закріплено це все стабільно. Один раз в місяць, там 20-го числа, по-моєму, у них утверджений графік, вони виїжджають на уборку вокруг цих плантацій, збирати ось ці пакети. Мешканці сіл, по сусідству з якими розташоване сміттєзвалище, вже зневірилися, що колись їх подвір'я та пасовища перестануть засмічуватися поліетиленовими пакетами та іншим сміттям. Ну, вони поки що повністю не вірять, тому що тільки це почалось, робота, движення. От хоча б вони зроблять процентів на 30-40, щоб нам було видно, що це зроблено. Значить, тоді вже народ повірить, що да, дійсно, город повернувся лицом к селу, к жителям села, начали обращать внимание, потому что этот весь мусор, это не жители села, это весь мусор, все очистные сооружения, это все города городские. Валентин Бутенко підкреслив, що вдячний міським очільникам за знайдене порозуміння та висловив сподівання, що після створення огорожі навколо полігону побутових відходів села та поля навкруги стануть набагато чистішими. «21 травня в Костянтинівській спеціалізованій школі «Прометей» вшанували школярів району, які впродовж навчального року здобули перемоги на обласних та всеукраїнських конкурсах та олімпіадах, на спортивних майданчиках та у творчих змаганнях. Цього навчального року участь у районних олімпіадах взяли 535 школярів, в конкурсах «Малої академії наук» – 107. Приємно відзначити той факт, що багато нагород учні привезли з обласних етапів конкурсів. У нас 17 вишків, які мають перемоги в Малій академії наук і
11 учнів отримали, стали переможцями, призерами обласних олімпіад. І я хочу сьогодні назвати ті заклади освіти, які доклали значні зусиль для того, щоб результативність роботи нашого Мелітопольського району була на такому високому рівні. Тому що наш Мелітопольський район займає достойне місце серед районів, сільських районів. Ми завжди останні роки отримуємо третє місце серед сільських районів Запорізької області. Зі святом обдаровану молодь Мелітопольського району привітав голова Мелітопольської районної ради Юрій Єсипенко. Він зазначив, що випускники сільських шкіл складають гідну конкуренцію при вступі у вищі навчальні заклади. Ви знаєте, мені часто приходиться бувати в наших вузах у Мелітополі, і в Комісарському аеродинамічному університеті, і в педагогічному університеті імені Богдана Хмельницького, і ректорат просить передати благодарність нашим школам Мелітопольського району за випускників, які поступають в ці вузи. Вони становляться лучшими випускниками, вони дуже добре вчаться, вони участвують в художественній самодіяльності, вони становляться лицем цих університетів. І наші випускники вчаться во многих вузах України. Костянтинівський сільський голова Леонід Біленький закликав молодь не забувати педагогів, які допомогли їм отримати знання. Я горджусь тим, що у нас на території Константинівки три школи нового типу. І більша частина дітей награждена. Я сподіваюся на те, що ви продовжите це далі. І ті, які будуть випускниками, поступять в вищі учебне заведення і свої мечти збудуться. Я хотів би, щоб ви ніколи не забували, хто вам давав ці знання. Це якраз окружають теплі серця, це частичку серця віддають вам вчителя. І ви приймаєте і несете далі. Ви – це наше будущее. Святковий день переможці обласних та всеукраїнських конкурсів та олімпіад були нагороджені почесними грамотами та грошовими преміями від районного відділу освіти. Також 5 учнів отримали заохочення від народного депутата України. 6 років тому тоді ще депутат Запорізької обласної ради Євген Балицький започаткував власну заохочувальну премію для одарованих талановитих учнів школи нового типу. З того часу він цю традицію продовжує. І кожного року, по завершенню кожного навчального року, він вітаючи особисто своєю подякою і цією премією заохочує наших кращих креативних дівчат і хлопців майбутнє нашої України. Продовж свята учнівський актив району отримав подарунки від районного відділу освіти. За традицію нагороди отримали й педагоги, які підготували переможців олімпіад та конкурсів. Читайте в свіжому випуску міськрайонної газети «Новий день». Мелітопольці взяли участь у велопробігу. Про підготовку до позачергових виборів, про ріст цін та способи заощадження. Також на сторінках. В Запоріжжі пройшов фестиваль ретроавтівок та про заходи, присвячені Дню Європи. Як завжди у виданні, цікаві факти та корисні поради, розважальна сторінка. Газета «Новий день» – ваш вірний вибір.